Так, привіт, колеги, друзі, моє вітання. Сьогодні у нас відео таке дуже цікаве, незвичне для мене, але вирішив трошечки побавитися в такі ігри, аби було трохи цікавіше, а то сьогодні якийсь такий час трохи сумний, трошки напряжний. Ну от, бачимо в кадрі стамески, такий пакуночок. От, з ними зараз трошечки пізніше. Хочу сказати кілька слів, щоб не забути на самому початку, про онлайн-школу. Багато хто з вас знає, що в мене працює онлайн-школа. От, і там зараз є вже достатньо довго сформований перший курс базовий. Це є ознайомлення з різьбленням, з видами різьблення, матеріалами для різьби, тобто інструментом. І там ми вивчаємо програмно-виємчасту різьбу. Тобто проходимо цей курс, там кілька годин. От. І хочу оголосити такі, якби, таку безстрокову акцію, скажімо так. Ну, вона як безстрокова. Це буде пов'язано з карантином, який на нашій території в Україні. Тобто я хочу зробити ціну, там на сьогоднішній день стоїть ціна 800 гривень за курс. Доступ до курсу. От, хочу зробити ціну 500 гривень. Ну, там з тих чи інших причин, там мене просили. 500 гривень буде коштувати зараз цей базовий курс. І буде в подарунок, як презент, така дощечка липова розміром 330 на 250, товщиною 15 мм. У мене є кілька таких дощечок. От вони підуть як презент, і кожен зможе собі, ну, маючи вже дощечку, тобто матеріал, працювати далі. Тобто фіксуємо на сьогоднішній день 500 гривень курс, в подарок дощечка липова. І ця акція буде продовжуватися на термін карантину в Україні. От. Окей, це ми зафіксували. Відкладаємо поки на бік. Є в мене такий набір стамесок. Ось. Вже достатньо довго він в мене лежить. Пилюкою припавити ще в целофані. Так, ось така коробочка. Кому цікаво, фірма. Не знаю, ну, не зустрічав такого. От є такі стамесочки. Є такі стамесочки, і в кількості 12 штук, так? 3, 6, 9, 12 штук. Бачимо, вони всі в целофані. От я навіть виймати не буду. Ну, в принципі, вийму. Можливо, щоб люди розуміли, про що йде мова. Бачимо, тут є і плоскі. Ось така. Така стамеска. Така стамеска. Ось такий профіль. Трошки більший. Такий. Ну, така, я знаю, товщина достатня. Ну, вони не довгі. Такі середнього розміру. Ну, фучик 90 градусів. Більший і фучик 90 градусів. Ну, навіть не 90. Тут він такий достатньо розвернутий. Тут є більше, ніж 90 градусів. Не знаю, я такі фучики, в принципі, не використовую для різьблення. Ну, їх, можливо, комусь вони... Ось, і от така досить цікава стамеска. Так, друзі, про що мова? Ну, це теж клюкарза така. Про що мова? Так, зараз
Ну, тут нема профілів. Такий набор 12 штук. Чехол. Чехол такий, тут якийсь шкірзамінник. Ну, от, можна повішати. Можна повісити на стіну. Про що мова? Так от. Ага, зараз спробуємо ще. Я отут одну підправив стамеску. Просто на войлоку взяв, нічого не точив, просто на войлоку я заправив. Попробуємо, як вони ріжуть, щоб ми знали, про що ми говоримо. Так, ну що, беремо дуб. Тут я взяв найширшу стамеску в цьому наборі. Найширшу. Ну ось. Трошечки кілька зробив різів по дубу. Беремо під контроль стамеску. Фаска тримається. І давайте після дуба візьмемо на м'якій породі. Я вважаю, це буде достатньо такий тест справедливий. Вже можна без киянки. Бачимо, тут є сучок. Так, ну що, ріже. Ріже вона липу після дуба. От. Звичайно, це далеко не файні стамески. Тобто далеко це не стамеський фейл, але все ж таки. Так, ще скажу довжину їхню. Вони всі однакові. 22 сантиметри вони. От. І про що мова? Які умови, які і так далі. Дивіться, друзі, запрошую вас взяти участь в аукціоні. Аукціон буде складатися за якими правилами? Ну, ось таких 12 стамесок. Буде стартова ціна $10. $10 стартова ціна, то на сьогоднішній день приблизно 280 гривень. Крок буде становити 10 гривень. І термін нашого аукціону буде продовжуватися 10 днів з моменту виходу цього відео. Свої пропозиції, свої лоти, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду відслідковувати. От, якщо є якісь запитання, задавайте. От, відповім. Але ще що треба зробити, треба бути підписаним на канал. Треба бути, поставити вподобайку цьому відео, звичайно ж, коментар і зробити репост в соцмережах. Так що, друзі, давайте долучайтеся до такого аукціону. Думаю, буде це цікаво всім. Я більш ніж певний, що для новачка або такого вже твердого, так скажімо, початківця ці стамески дадуть. Вони не є там сильно, скажімо, ідеальні, так? Ну, тобто я рахую за ідеал це стамеський фейл, дуже близькі до ідеалу, скажімо так. Але от бачите, ну, бачили тільки що, як воно працює. Тобто це не є кіт в мішку. Якщо якісь детальнішу інформацію потрібно, я залишу номер телефону,
дзвоніть, пишіть на емейл. От. Так що, друзі, запрошую всіх взяти участь в такому аукціоні. Думаю, ми продовжимо таку якусь цікаву традицію, щось придумаємо ще на каналі. Ну і закликаю всіх підписуватися на канал і бути активними в коментарях. Все, друзі, всім бажаю успіху. Зустрінемося. Все-таки я зняв цей целофан зі стамесок, аби більш детальніше всі могли побачити. Я так прокручу, для загального вигляду буде зрозуміло. Оце та, що я заполірував, то підтягнув. Такі стамески.